Вітаю, мої любі! Ми на каналі «Сімно свята» щоденно з вами. Я Марина Полончак. Сьогодні 21 квітня і святкує свій день народження чарівна жінка пані Ганна Василівна з міста Борислав, що на Львівщині. Дорогу, найкращу у світі матусю вітають діти – Руслана, Марія, Іван. Також обіймають тещу зяті, Максим, Серджіо, невістка Маргарита, онуки, романщик Анастасія, Матвій, Северіан, Маркіян та усі ваші дорогі серцю люди. Дорога наша мамочко, кажуть вам рідні, у твій день народження хочемо побажати тобі вічної молодості і просто неземної краси. Ми вже стали дорослими, але ти ні на крапельку не змінилася з тих часів, які раніше посміхаєшся тією ж світлою посмішкою, яку ми добре пам'ятаємо ще з дитинства. Ми щиро дякуємо тобі, наша найкраща у світі, за всю турботу, за ту віддану любов і мудрість, за твої поради, які завжди слушні і доречні. Ми щиро хочемо, щоб Господь дарував тобі тільки прекрасні миті, щоб їх було в житті просто безліч. А ще бажаємо головного – це міцного-преміцного здоров'я, успіхів у всіх твоїх починаннях. Нехай зозуля накує тобі багато-багато років життя, і твої мрії неодмінно здійснюються. Бажаємо, щоб в житті твоєму не було ані печалі, ані смутку, і щоб тебе всюди зустрічало в житті тільки велике людське щастя, а надія, віра і любов будуть надійними і вірними супутниками. Нехай кожне тепле слово від ваших рідних прикрасить і доповнить щира пісня в дарунок. Із Києва чи Львова, Борто чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів, ми їдемо в те місце, де нас чекає мир.